Принципи Демінга. Одним із сучасних авторів фундаментальних принципів управління якістю був американський вчений, статистик і консультант з теорії управління якістю Демінг Вільям Едвардс, також відомий як Едвард Демінг, за іменем якого і названо цикл PDCA. Найбільшу популярність Демінг отримав за свої інноваційні пропозиції про реорганізацію підприємств, що широко застосовані в Японії та інших країнах під назвою «ощадливе виробництво». Принцип 1. Постійність цілі. Поставте перед собою мету і будьте незмінно твердими і постійними у досягненні поставленої мети безперервного поліпшення продукції і послуг, розподіляючи ресурси таким чином, щоб забезпечувалися довготривалі цілі і потреби, а не тільки сьогочасна прибутковість, для досягнення конкурентоспроможності, збереження підприємства і забезпечення людей роботою. Принцип 2. Нова філософія. Прийміть нову філософію. Ми знаходимося в новій економічній ері, розпочатій в Японії. Ми не можемо більше уживатися з звичним прийнятим рівнем затримок, помилок, дефектів у матеріалах, браком в роботі. Необхідні перетворення західного стилю менеджменту, щоб зупинити триваючий занепад економіки. Принцип 3. Покінчити із залежністю від масового контролю. Ліквідовуйте потребу в масових перевірках та інспекції, як спосіб досягнення якості, перш за все шляхом вбудовування якості у продукцію. Вимагайте статистичних свідчень вбудованої якості, як в процесі виробництва, так і при виконанні закупівельних функцій. Принцип 4. Покінчіть з практикою закупівель за найдешевшою ціною. Замість цього, разом із ціною, вимагайте серйозних підтверджень її якості. Зменшіть кількість постачальників одного і того ж продукту шляхом відмови від послуг тих постачальників, які не змогли статистично підтвердити його якість. Прагніть до того, щоб організувати постачання кожного компоненту тільки від одного виробника, на основі встановлення довготривалих відносин взаємної лояльності та довіри. Метою в цьому випадку є мінімізація загальних витрат, а не тільки початкових. Принцип 5. Покращуйте кожен процес. Покращуйте постійно, сьогодні і завжди всі процеси планування, виробництва і надання послуг. Безперервне поліпшення системи, що включає в себе розробку і проєктування, постачання комплектуючих і матеріалів, обслуговування та поліпшення роботи обладнання, методів управління та організації, підготовку та перепідготовку кадрів, є найперший обов'язок керівництва. Принцип 6. Введіть у практику підготовку та перепідготовку кадрів. Введіть у практику сучасні підходи до підготовки та перепідготовки всіх працівників, включаючи як рядових працівників, так і керівників всіх ланок, з тим, щоб краще використовувати можливості кожного з них. Для того, щоб встигати за змінами в матеріалах, методах, конструкції виробів, устаткування, технології, функціях і методах обслуговування, потрібні нові навички й уміння. Принцип 7. Заснуйте лідерство. Заснуйте і введіть у практику лідерство, як метод роботи, який має на меті допомогти працівникам виконувати їх роботу найкращим чином. Керівники всіх рівнів повинні відповідати не за голі цифри, а за якість. Поліпшення якості автоматично призводить до підвищення продуктивності. Керівники та керуючі повинні забезпечити прийняття негайних заходів при отриманні сигналів про факти виникнення дефектів, несправне або зіпсоване обладнання, погані інструменти, нечіткі робочі інструкції та інші фактори, що завдають шкоду якості. Принцип 8. Проганяйте страх. Заохочуйте ефективні двосторонні зв'язки і використовуйте інші засоби для викорінення страхів, побоювань і ворожості всередині організації з тим,
щоб кожен міг працювати більш ефективно і продуктивно на благо компанії. Будь-який працівник, який зазнає страху перед своїм вищим керівником, не може належним чином співпрацювати з ним. Найкраще, що можна очікувати в таких обставинах, ображена покірність, тобто саме те, чого й бажає такий керівник. Принцип 9. Зруйнуйте бар'єри між підрозділами, службами, відділеннями. Люди з різних функціональних підрозділів. Дослідники, розробники, виробничники, представники комерційних і адміністративних служб повинні працювати в командах, бригадах, з тим, щоб усувати проблеми, які можуть виникнути з продукцією або послугами. Більшість компаній організовані за функціональним принципом, але вони мають працювати в умовах функціональної взаємодії. Принцип 10. Відмовтеся від порожніх гасел і закликів. Відмовтеся від використання плакатів, гасел і закликів до працівників, які вимагають від них бездефектної роботи, нового рівня продуктивності і тому подібне, але нічого не говорять про методи досягнення цих цілей. Такі заклики лише викликають вороже ставлення. Основна маса проблем низької якості та продуктивності пов'язана з системою і, таким чином, їх вирішення перебуває за межами можливостей рядових працівників. Принцип 11. Усуньте довільні числові норми і завдання. Усуньте робочі інструкції та стандарти, які встановлюють довільні норми, квоти для працівників та кількісні завдання для керівників. Замініть їх підтримкою і допомогою з боку вищестоящих керівників з тим, щоб досягати безперервних поліпшень в якості та продуктивності. Принцип 12. Дайте працівникам можливість пишатися своєю працею. Усуньте бар'єри, які обкрадають робітників і керівників, позбавляючи їх можливості пишатися своєю працею. Це передбачає, крім усього іншого, відмову від щорічних атестацій, оцінок діяльності працівників та методів управління за цілями. І знову обов'язки менеджерів, контролерів, майстрів повинні бути перенесені з досягнення чисто кількісних показників на досягнення якості. Принцип 13. Заохочуйте прагнення до освіти. Заснуйте енергійну програму освіти і підтримки самовдосконалення для всіх працівників. Організації потрібні не просто люди, їй потрібні працівники, що вдосконалюються в результаті навчання та самоосвіти. Джерелом успішного просування в досягненні конкурентоспроможності є знання. Принцип 14. Прихильність справі підвищення якості і дієвість вищого керівництва. Ясно визначить непохитну прихильність вищого керівництва до постійного покращення якості та продуктивності та зобов'язання проводити в життя всі зазначені вище принципи. Тим не менше, мало того, що вище керівництво щиро продекламує свою вічну прихильність високим стандартам якості та продуктивності. Воно має ще знати, в чому ж полягає те, чому вони прихильні, тобто що вони мають безпосередньо робити. Концепція Джозефа Джурана. Джозеф Джуран – це харизматична особистість і легенда свого часу. Всесвітнє визнання він отримав за його величезний внесок в управління якістю. Хоча він часто згадується як один із засновників теорії загального управління якістю. Він вважається одним з засновників поняття якості в Японії і мав значний вплив на якість по всьому світу. Будучи молодим інженером, Джуран зауважив, що якщо дефекти виявляти в порядку частоти, з якою вони виникають, вони проявляються не так часто. Надалі він зазначив цей феномен і в інших областях. Так сформувалася концепція важливого мало, звичайного багато. Джуран познайомився з роботами Вільфредо Парето і застосував його правило при підготовці першого видання довідника з управління якістю.
У своїй класичній праці «Революція в управлінні підприємством» Джуран представляє комплексну теорію управління якістю. В її основі лежить система щодо революційних поліпшень. Модель якості Джурана охоплює безліч аспектів. Він вивчав широке коло питань планування та організації, адміністративної відповідальності за якість і значення установки на досконалість. Крім того, він був переконаний, що якість є підсумком не випадковості, а планування. Процес поліпшення якості найкращим чином представлений в його концепції. Тріада якості Джурана заснована на трьох фінансових процесах – фінансове планування, фінансовий контроль і фінансове поліпшення. Планування якості. Визначте, хто ваші клієнти. Виявіть потреби клієнтів. Переведіть їх потреби на мову компанії. Контроль якості. Оптимізуйте характеристики продукту з тим, щоб задовольнити свої потреби і потреби клієнтів. Розробіть процес виробництва продукту. Поліпшення якості. Оптимізуйте процес. Переконайтеся, що процес створює продукт, що відповідає заданим вимогам. Переведіть процес в конкретні дії. Формула успіху по Джурану виглядає наступним чином. Встановіть цілі, яких потрібно досягти. Розробіть відповідні плани. Розподіліть відповідальність за виконання завдань. Винагороджуйте в залежності від досягнутих результатів. Внесок Джурана в японську якість допоміг перетворити цю країну в лідера економічного розвитку. Додайте сюди його вплив на західне виробництво і менеджмент в цілому, і перед вами постане видатна особистість, яка визначала тенденції розвитку менеджменту протягом півстоліття. Ідеї Кросбі. Філіп Кросбі написав бестселер «Якість безкоштовно», коли менеджмент якості в бізнесі і виробництві був на підйомі. У 1980-х роках його консалтингова компанія працювала з 40% компаній зі списку Fortune 500. Популярність Кросбі як консультанта можна пояснити його вмінням розповідати про управління якістю простою і зрозумілою мовою. У роботі «Якість безкоштовно» він представив конструктивний підхід до управління якістю, який коротко виклав в програмі 14 кроків. Відповідальність менеджменту. Керівництво повинно визнати і прийняти потребу вдосконалювати якість, а потім розробити програму з акцентом на запобігання дефектів. Команда, спрямована на підвищення якості. З представників усіх відділів та підрозділів сформуйте групу, яка буде втілювати в життя програму підвищення якості. Вимірювання якості. Статус якості потрібно поширити на всю компанію. Визначте і зафіксуйте показники якості для кожної сфери діяльності, і ви побачите, де потрібні заходи щодо поліпшення або корективи. Оцінка витрат на забезпечення якості. Витрати на якість – це не абсолютний показник продуктивності, а вказівка того, де виправлення дефекту обернеться зростанням прибутку. Поінформованість про політику якості. Має на увазі, що на тренінгах та нарадах працівники отримують інформацію про ціну помилок і демонструють підтвердження того, що піклуються про поліпшення якості. Коригування. Обговорення проблеми має завершитися прийняттям рішень і виявленням інших проблемних точок.
Створення програми «Нуль дефектів». Дана система не є програмою мотивації. Її мета полягає в тому, щоб донести і впровадити розуміння того, що всі процеси повинні бути добре організованими. Навчання керівників. Всі менеджери, перш ніж впроваджувати систему якості, повинні пройти обов'язковий тренінг за програмою 14 кроків. День нульових дефектів. Найголовніше, щоб програма «Нуль дефектів» стала стандартом роботи всієї компанії, і цю ідею потрібно донести до всіх одночасно. Постановка мети. Всім керівникам необхідно зажадати від своїх підлеглих встановити конкретні і вимірні цілі, до яких вони будуть прагнути. Усунення причини дефектів. Попросіть всіх співробітників описати на аркуші паперу складності, які заважають їм працювати якісно. Заохочення. Обов'язково заохочуйте тих, хто досягає своїх цілей або показує видатні результати, подарунком або нагородою. Консультанти з якості. Фахівці з якості і керівники відділів повинні регулярно зустрічатися, щоб обговорювати поліпшення і модернізацію програми якості. Виконайте все спочатку. За час впровадження програми, що триває 1-1,5 року, плинність кадрів і нові віяння зведуть на нівець більшу частину процесу. Створіть нову команду фахівців з якості та почніть спочатку. Філіп Кросбі виділяє 5 характеристик успішної компанії. Персонал спочатку все робить правильно. Співробітники прискорюють зміни. Послідовний і прибутковий розвиток. Нові продукти і послуги з'являються у міру необхідності. Всі щасливі працювати в компанії. У творчості Філіпа Кросбі можна виділити кілька ключових ідей. Якість – це відповідність вимогам. Система якості – це запобігання дефектів. Стандарт роботи – нуль дефектів. Вимір якості – це ціна невідповідності.